Ну, то так. Да, уже через суху траву, вон, бачите, які і квітки, і все дуже весело. Да, ну, вже і пузами намочили. Там, по-моєму, вже і кліщ на брюхо причепився. Да, зараз будемо обдивлятися. Зараз в тіньок зайдемо і подивимося, що тут вже у нас произошло. Да, ну, от так, да. Ця ще трохи корми цуценят. Так що, кого цікаве, то можете писати, дзвонити.